Панцирна сітка продавлюється до самої підлоги. Пружини з матраців впиваються в шкіру. 10 хвилин на такому ліжку, і спина починає нестерпно боліти навіть у здорової людини, не кажучи вже про тих пацієнтів, які щойно вийшли з-під скальпеля хірурга. Положення лежачі для них у таких умовах перетворюється на тортури. Так було раніше. Тепер персонал 6-ї міської лікарні може забути про це, як про страшний сон. Партія «Відродження» поставила до медзакладів Дніпропетровщини новенькі ліжка з Німеччини. Лікарі не можуть натішитися з придбання. Кажуть, така допомога дуже доречна. Адже за рік через руки медиків 6-ї лікарні пройшло більше 800 бійців АТО. Пані Олена найбільш цінує у ліжках їх функціональність. Їх нахождення на колесах дозволяє больного, не знімає з койки, доставити в операційну. Тобто одна перекладка больного з койки на операційний стіл. Также и по окончанию операции больной ложится на эту кровать. После операции некоторые люди встают сразу и ходят, но некоторые лежат по несколько суток, и человек не может переворачиваться. Эта кровать обеспечивает функционирование вплоть до массажа определенных частей тела. Каждая часть этой кровати движется под электроуправлением. Нам демонструют, как саме ліжко може змінювати своє положення. Это поднимает головной конец. Это опускает. Усього партія «Відродження» поставила більше півсотні таких ліжок. Їх можна знайти у міських та обласних лікарнях Дніпропетровщини. Крім того, меценати подарували медзакладам матраци, ходунки та інвалідні візки. У партії переконані, така допомога в буремні часи просто необхідна. Це естественний, будемо говорити так, процес. Ми прекрасно розуміємо, що в багатьох лікарнях обладнання устаріло, його потрібно обновляти. Тут нічого особливого немає, але допомагати потрібно і... Ми прийшли до такого рішення. Меценати планують і надалі постачати обладнання до лікарень. Довгосрочна програма, яка почалась 2 роки назад, і це системне улучшення матеріально-технічної бази лічебних учреждень області. Тобто все те, що крайне необхідно лічебним учреждениям, і те, що буде використовуватися ще не один десяток років, і те, що дозволяє пацієнту почувати себе достатньо комфортно. Юлія Трофімова, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.